Українці, відтепер ви не будете дивитися фільми російського виробництва. Вчора Верховна Рада України остаточно заборонила їх трансляцію. До речі, це стосується лише стрічок, відзнятих з 1991 року. Згідно з документом, з вітчизняного ефіру також мають бути вилучені всі кінострічки, що пропагують діяльність російських збройних сил та правоохоронних структур, незалежно від того, у якій країні вони були виготовлені. Ми поцікавилися ставленням херсонців до такого нововведення. Думки людей кардинально розділилися. З фільми треба зробити свої, а потім вже обирати чужі, я так читаю. Мені проти, пусть показують нам фільм. Старий фільм, особливо комедійних, каких-то русських фільмів. Мені не подобаються ці серіали. Особенно вот эти ФСБ, там, парамилицию. То, что касается против Украины, то, что касается, это да, я согласна. Но лишить нас русских актеров, русских, я считаю, что это очень плохо. Я, например, против этого. Нельзя это делать. Наоборот, очень много фильмов и русских, которые были сделаны для того, чтобы учить и молодежь, как жить. Каждый человек решает сам, что ему смотреть. Интернет есть. Кому интересно смотреть российские фильмы, пусть идет смотрит российский фильм. Кому надо смотреть что-то лучше, пусть смотрят центральные каналы. Больше будут сниматься украинских фильмов, вот и все. Больше сериалов будет украинских. Могут же снимать, хотят, снимают, и все будет нормально. Ну, наверное, правильно, раз Россия на нас нападает. Я считаю так. Не показывайте военные там, допустим. Ну, есть же такие фильмы, которые можно смотреть. Пусть наши снимают. Фильм продвигаются как-то. Я думаю, люди будут смотреть. Человек вправе выбирать, что ему хочется смотреть. Или то, или другое. Но лично я люблю и то, и другое. Депутаты принимают такое решение, наверное, есть причины, и причины весомые. Тому, если прийняли таке рішення, я не можу сказати, що вони роблять це неправильно. Вони обдумали, ми їм делегували право нашого голосу, ми їх обрали, тому треба довіряти людям. Думаю, що вони продумали, чому вони так поступили. Відтак, старше покоління ще не готове остаточно розпрощатися з фільмами, до яких вони звикли. Молодь та люди середнього віку, навпаки, вважають, що зникнення російських картин з телеканалів стане поштовхом для більш активного розвитку вітчизняної кіноіндустрії. Під дію закону підпадають не лише телеканали, а й кінотеатри та розповсюджувачі дисків. Порушників, які наважаться на трансляцію і поширення забороненого продукту, чекатиме штраф на суму від 10 до 50 мінімальних заробітних плат за кожен випадок. За 2 місяці українські телеканали мають перебрати свій архів та закупити новий відеоконтент.